Вітаємо в ефірі. Пряма мова сьогодні. Гість нашої студії лідер радикальної партії Олег Ляшко. Вітаю вас, Олег Валерійович. Вітаю. Ну що ж, давайте ми для початку поговоримо про реальну підтримку вітчизняного виробника на прикладі заводу Турбоатом. Як там справи з цим замовленням, що віддали Китаю, а «Турбоатом» залишився без замовлення? Що робиться у цьому напрямку? Це дуже скандальна історія, коли представники уряду їдуть у Китай і підписують угоду на півмільярда доларів на постачання турбін для добудови Дністровської ГАЕС. Це при тому, що харківський турбоатом унікальне підприємство, і ці півмільярда доларів має піти замовлення туди. Саме тому наша пропозиція врахована до бюджету, щоб державні гарантії на будь-які кредити на придбання турбін давали тільки для вітчизняних турбін. Не для китайських, не для будь-яких інших, для українських турбін. Я оці півмільярда доларів поверну на харківський турбоатом. Це п'ять років людям стабільна робота, багатотисячний колектив. І нормальні зарплати і впевнені завтра ще в ній. Більше того, після президентських виборів я перегляну всі міжнародні угоди України. І ті угоди, які забирають у людей роботу і зарплату, як от у випадку із трубоатомом, коли замовлення замість турбоатому віддають китайським конкурентам. Я ці угоди або заставлю переглянути, або скасую, розірву ці угоди. Нам не треба угоди, які забирають у українців, трубоатома, в інших українських підприємств роботу і зарплату. Відома історія з Моторсіччю, коли купують на мільярд євро французьких вертольотів, замість того, щоб робити замовлення і забезпечувати роботою жителів Запоріжжя, Моторсіччі і супутних підприємств. Оця політика неправильна, яку проводить нинішня влада, коли вони тільки кредити набирають і податки піднімають, приводить до того, що потім йдемо за кредитами МВФ. І весь час винні, должні, должні, должні. Для того, щоб нікому не були должні, треба, щоб оці гроші. Працювали на українську економіку, це якими треба дурними, щоб замовлення мільярдні роздавати нашим закордонним конкурентам, замість того, щоб забезпечувати роботою своїх людей, щоб в українців була робота, зарплата достойна, щоб дітей було за що годувати і так далі. Тому ми доб'ємося від уряду, щоб вони ці гроші спрямували на замовлення і Харківський турбоатом, щоб будував турбіни для Дністровської ГАЕС. Більше того, вони в минулому році там троє турбін вони вже поставили, харківський турбоатом на. Дністровського ГС вони за це отримали державну премію. Тобто найкращі турбіни, які отримали державну премію. Так, ви замість державної премії півмільярда доларів замовлення дайте, а то нашим премію, а мільярди доларів виводять по закордонах. До премії замовлення треба, щоб люди працювали і стабільно дивились з упевністю в завтрашній день. Ми не дамо забрати у харківського турбоатома це велике замовлення, тому що це і для Харкова супер, бо це налоги, це додаткові надходження до місцевого і до державного бюджетів. Я розумію так, що подібна ну, ситуація може повторитися з будь-яким підприємством. Скажіть, а чи можна на законодавчому рівні створити пріоритетні умови для вітчизняного виробника і зробити це вже зараз, щоб ці замовлення не йшли за кордон, а залишалися в Україні? Найбільша проблема це влада маріонетки. Яке законодавство не прийме, якщо вони його не виконують, і якщо для них в пріоритеті ні, не робота для українців, а власні офшорні рахунки, де вони ховають гроші і откати із, коли підписують контракти із нашими конкурентами? От як пояснити, що півмільярда доларів віддають китайцям, коли харківський турбоатом може зробити те саме замовлення? Я пояснюю тільки одним корупція. Вони откат получать і в офшорах сховають. Тому чхати вони хотіли на наших людей. Я їм не дам цього. Тому ми зареєстрували закон. І в першому читанні він прийнятий в парламенті: купуй українське, плати українцям, щоб пріоритет мала продукція, виготовлена в Україні. Українцями за рахунок української сировини, щоб українцям зарплату платили, податки платили, щоб були гроші на пенсії, на соціальні питання і на все інше. Тому пріоритет один відновлення власної економіки. Модернізація української промисловості і створення нових робочих місць для наших людей. Ми пропонуємо промисловий пакет реформ. Закон купуй українське, цілий ряд інших законопроєктів, які дадуть можливість мінімум 100 мільярдів доларів інвестицій залучити в українську економіку і створити 2 мільйони робочих місць. От що має займатися влада. А вони навпаки. Скорочують робочі місця, піднімають ціни на гази, на все інше, і забирають людей перспективу. Головне повернути заробітчан за кордону і вернути перспективу, відновлюючи власну економіку. Виключно ставка на власного виробника і його підтримка і підтримка наших людей, щоб мали роботу. Кожна країна бореться за робочі місця для своїх людей. А наші роздають. Ми припинимо цю політику. Буде зовсім інша політика. В пріоритеті українці робочі місця для наших людей, наша промисловість і наша економіка. І тоді не треба буде побиратися за кредитом. торкнулися дуже важливо питання. Це ціна на газ для підприємств. Наскільки я розумію, висока ціна надто висока ціна на газ вона робить продукцію не Що робити для того, щоб ціна на газ була адекватна не лише для громадян, але й для підприємств, щоб їх продукція була? Ну, конкурентна на ринку. Сьогодні Нафтогаз продає газ промисловим підприємствам по ціні 14,5 тисяч гривень за тисячу кубів. І підприємство в трубу вилітає з такою ціною на газ. Здорожчає продукція, ми втрачаємо ринки, вони скорочують колективи, меншу платять зарплату заплати за той газ. Що робити? Справедлива ціна на газ повинна бути. Перше. Що ми добиваємося? Встановлення справедливої ціни на газ в парламенті. Ми зареєстрували я і моя команда проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ для промисловості для громадян. Газ український повинен продаватися по українській ціні, а не по імпортній. Тому що коли людям кажуть, ви платіть німецьку ціну за газ, так у Німеччині зарплати в 14 разів більше ніж в Україні. Я вже не кажу за пенсіонерів, які отримують копічані пенсії. Тому платити по німецькій ціні за український газ, ми не можемо і не будемо. Внаслідок цього зараз зростає обсяги неплатежів і фактично житлово-комунальне господарство на порозі колапсу, так само як і промисловість, яка не потягне таку ціну на газ. Тому ціни на газ на внутрішньому. Ринку для власної промисловості, для власних громадян, треба тримати на нижчому рівні для того, щоб бути конкурентними, щоб не конкурувати за рахунок дешевої робочої сили, а менше плати за газ і більшу плати за зарплату. Друге ключове це енергомодернізація. Якщо ведеться, йдеться мова про житлово комунальне господарство. Десятки мільярдів гривень дають на субсидії. Фактично на проїдання кишені олігархів, а на енергомодернізацію, на теплі кредити, на утеплення будинків менше мільярда. Ми пропонуємо мінімум 10% від обсягу субсидій спрямовувати на енергомодернізацію, встановити лічильники в кожній квартирі, поміняти вікна, двері, утеплити будинки. І за рахунок цього вдвічі можна менше платити буде за комуналку. І третє ключове для зниження вартості тарифів це збільшення видобутку власного газу. Тому що коли купуємо імпортний газ, він значно дешевший, ніж дорожчі, ніж наш газ, збільшення видобутку, нульоварентна ставка на нові скважини, залучення інвесторів, щоб не грабували людей, щоб був сприятливий податковий режим, і це дасть можливість видобувати більше свого газу. Крім газу в Україні торф, 2 мільярди тонн розвіданих запасів торфу, альтернатива дорогому газу, 500 років розвіданих запасів вугілля, замість того, щоб купувати американське, російське чи юарське вугілля, українське вугілля купувати треба. Тобто, щоб були дешевші енергоносії. І внаслідок цього, щоб була конкурентна продукція, щоб людям більшу зарплату платили. Тому я забороню купляти імпортне вугілля, імпортний газ. А чому влада цього не робить? Відповідь одна: тому що всі, хто сидить на газовій трубі, це корупція, це офшори, це мільярдні доходи, які вони заробляють за рахунок українців. Нафтогаз 50 мільярдів гривень прибутку заробив. За чий рахунок? За рахунок залізли в кишеню кожній бабушці, дідусь, робочому і безробітному. Залізли в кишені до промисловців, витягли останні гроші, щоб собі заробити прибутки. За рахунок банкротства усієї економіки України. Тому відновлення. Несправедливо ціни не на газ збільшення видобутку власного газу, енергомодернізація, зниження вартості газу для промислових підприємств, дасть можливість більше заробляти, привезти валюту в Україну, бути конкурентними і більшу платити заробітню плату. Це ключове, щоб зупинити трудову міграцію, щоб люди не виїжджали. Треба піднімати зарплати. Зарплата з воздуха не візьметься, станок ти не можеш включити, бо буде інфляція. Тому єдина можливість підіймати зарплату це знижувати затрати на енергоносії і більше продавати продукції, щоб вона була конкурентна. О, щоб замовлення турбоатом отримували, моторсі чи інші вітчизяні підприємства, щоб по українських полях їздив харківський трактор, а не білоруський, чи Джондір, чи ще що-небудь. Тому що це тисячі тракторів, які виготовляли, можуть виготовлятися в Харкові, і тисячі робітників матимуть роботу. От що треба робити, щоб Україна була сильна і достойна. Якщо говорити про соціальний захист населення, розкажіть, будь ласка, як розвивається програма Доступні ліки і що на вашу думку треба зробити вже зараз для того, щоб вітчизняна медицина розвивалася, а не стояла на місці? Сьогодні повний бардак і грабєш, коли людей в аптеках граблять. Пенсіонери заходять, бідні плачуть. Коли дивляться на ті ціни. візи наших людей граблять на базарах, на вокзалах, на заправках, в магазинах, в аптеках, тому що бардак, немає влади, нема держави, хаос. Хто що хоче, хочете, робить. Монопольні мережі постворювали то заправок, то аптек змовляється між собою, а кожна людина за це платить. Тому ми пропонуємо план по зниженню вартості ліків. Сьогодні вартості ліки в Україні в два-три рази завищені ніж в сусідніх країнах. На найнеобхідніші препарати. Ми запропонували. Пакет законопроєктів, який дасть можливість удвічі знизити вартість ліків, відновити державний контроль за цінами на ліки, обмежити рентабельність, щоб націнки не були космічні. Коли пачку таблету куплю, купляють за 5 гривень, а продають за 150 і витягують останні гроші із нужденних, скасувати ПДВ на ліки. Демонополізація аптек, щоб не було такого, що п'ятеро людей володіють всіма аптеками в Україні, встановлення кримінальної драконівської відповідальності за продаж фальшивих ліків, коли наживаються на здоров'я людей. За це голову відрубують Саудівській Аравії чи ще десь там. Ну, Україна дуже демократична. Тому людей то травлять, то вбивають, то фальшиві ліки продають. Я цю демократію припиню на здоров'ї людей і грабіжі людей. Це не демократія, а це безприділий хаос. І той, хто продає фальшиві ліки, чи підробну водку, чи отруйну їжу, від якої потім наші діти чи люди старшого віку по лікарнях лежать, лікуються пожиттєво в тюрмі будуть сидіти за те, що трулі і от наших людей. Оцей план дасть можливість двічі знизити вартість ліків. Сьогодні через дуже дорогі ліки кожна друга людина в в Україні відмовляє собі в лікуванні. Не купують ліки, потім помирають чи хворіють через те, що немає елементарної купити пачки таблеток. Тому збільшення пенсій, перерахунок зарплат і відновлення державного контролю за цінами на ліки, на продукти харчування дасть можливість не грабити людей. Бо зарплату підняли на 100 гривень, а ціни зразу на 200 гривень полізли. Влада розказує, що підняли з 1 грудня пенсії, кому 2 гривні додали, кому 5 гривень додавали. А ціни зразу ж полізли до гори. Коли підняли ціни на газ, зразу все подорожчало. Вони ж кажуть, що нічого не подорожчає. Вони ж не вчилися ніде. Вони не знають закони економіки. Що зростання цін на газ, який і в структурі тарифів, і в перевезеннях, і в усьому іншому, тягне за собою зростання всього і ліків, і продуктів, і вартості життя, і навчання, і проїзди, і так далі. От чому ми за те, щоб знизити ціни на газ до справедливого рівня, тому що це дасть можливість стабілізувати ціни. Дуже актуальною і болючою лишається тема рейдерства. Ми знаємо про законопроект під назвою Рейдерство Стоп. Розкажіть, будь ласка, про цей закон, що він ну, передбачає, і як ми можемо цю проблему подолати. Мета законопроекту дуже проста. Сьогодні рейдери під кришою влади граблять людей. Недавно я був в Харківській області, де відома на всю Україну історія, коли фермерів приїхали, алеватор захватили, зерно захватили, а міліція робить вигляд, що нічого немає, ще й покриває рейдерів. Оцей бардак, коли в балаклавах бігають і захоплюють то приміщення, то майно треба припиняти. Ми зареєстрували законопроект про те, щоб всі нотаріальні угоди по майну, по землі, по всьому іншому посвідчувалися під відео і. Аудіофіксацію. Щоб не було такого, що ми з вами в студії сидимо, а за нашою спиною якийсь чорний нотаріус вже вашу чи мою квартиру переписав на когось. І ми прийдемо додому, а там новий замок стоїть. І вас у свою хату не пускають. От які історії сьогодні в Україні сплош і рядом. Щоб цього не було, треба відео-аудіофіксація, коли вони приносять фальшиву угоду, що начебто ви продали свою квартиру. а ну покажіть, коли була ця зділка? І хто брав участь у цій зілці? От вам доказ зразу для суда. Тому що коли в бабусів дідусів, яким по 80 років землю забирають, майно забирають. Вони по судах ходити не будуть. У них ні здоров'я немає, ні грошей на адвокатів. Тому ці докази дадуть можливість зразу провести розслідування і встановити, що це була фальшива зілка і нотаріуса того чорного ререйелтера рейдера у тюрму на 15 років за те, що граблять людей серед білого дня. А чому сьогодні це відбувається вчора в парламенті. Провалили мій цей антирейдерський закон, тому що влада кришує рейдерів, тому що їхнє головне завдання землю забрати, майно забрати, поки вони ще при владі за три місяці додерибанити те, що сталося. Тому дуже важливо прийняти цей закон, і ми зробимо, щоб він був прийнятий, щоб захистити майно, права громадян. Коли все життя людина працює, створює господарство, створює підприємство. Ніхто не має права у неї по безпреділу забрати це. Закон повинен захищати людей, а не так як сьогодні Навпаки, грабують. Цікаво, які аргументи от могли бути проти такого закону? А які аргументи? Дурачки в себе строять, придумують що завгодно, І аби тільки не робити. Аргумент один, тому що вони в цьому зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб грабили людей. Вони зацікавлені в тому, щоб був безпреділ в країні, тому що мутній водиці легко рибу ловити. Що треба Україні для економічного зростання? Наведення порядку. Тому я жорстко наведу порядок в країні, починаючи з влади. Скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік, ліквідація посади прем'єр-міністра, скорочення чисельності чиновників. Поверну назаду правоохоронні органи старих мінтов, яких розігнали, і сьогодні преступність на голову сідає, граблять людей серед білого дня. А людей професіоналів люстрували, повиганяли через якісь там політичні причини. А тепер немає кому злочинів розкривати. Я поверну їх назад. Хай працюють старі діди з великим досвідом і можливостями. І хай ловлять бандитів. а сьогодні бандити ловлять чесних людей і не відповідають за це. Тому порядок треба навести, щоб було економічне зростання. І моє головне завдання наведення порядку в Україні, щоб не грабили людей, щоб влада захищала людей, а не грабувала, щоб правоохоронні органи захищали людей, а не захищали владу. Відомо, що напередодні новорічних свят радикальна партія запровадила низку заходів на підтримку дітей. Розкажіть про ці проекти, що робиться, які кроки на підтримку наших дітей в Україні? Ключова наша боротьба це відновлення харчування дітей в школах. Сьогодні держава харчує діточок до 4 класу. А що дитина в 5 класі їсти не хоче, в 6, в 10? -му. А де батькам взяти гроші, коли мільйони людей. Не знають, влада не залишила альтернативи. Або заплати за комуналку, і нема за що дитині хліба купити, або заплати за ліки, і немає за що заплатити комуналку. Тому ми вимагаємо, щоб був переглянути бюджет і щоб відновлено державне фінансування харчування дітей в школах. Кожний день, кожна дитинка, щоб за рахунок державного бюджету, стаканчик молочка, ложитку в метку, борщ з м'ясом. Сьогодні діти те м'ясо раз у рік бачать на паску чи на різдво, а повинні їсти кожен день, щоб були здорові. На жаль, не кожному пощастило родитися в сім'ї президента, прокурора чи судді. Багато дітей народилися в сім'ях, де кінці з кінцями не можуть звести. Я народився в такій сім'ї. Я точно знаю, як мільйони людей живуть. І тому держава повинна фінансувати харчування дітей, щоб вони виростали здоровими, успішними і мали можливість реалізувати себе, а не шукати кращої долі в Польщі чи ще десь. І давайте у цьому зв'язку ми поговоримо ще трошки про освіту. Які спеціальності, які галузі на вашу думку найважливіші на сьогодні, і як радикальна партія підтримує освіту. Успішні ті країни, які інвестують в освіту і в охорону здоров'я. А ті, хто торгують людьми і сировиною, ті завжди програють. Сьогодні влада фактично проводить політику, позичають кредити, піднімають податки, торгують сировиною і дешевою робочою силою. Німці колись ешелонами нашу землю вивозили разом з людьми. Сьогодні фактично повторення тієї ж політики. Я припиню це. Я перегляну після президентських виборів, перше, що зробимо, переглянемо бюджет і радикально збільшу зарплати вчителям і лікарям. Я сам закінчував Харківський наці... Національний педагогічний університет імені Сковороди, ось брав участь у церемонії вручення дипломів магістрів. Я дуже хочу, щоб всі ці люди з дипломами чудового університету Сковороди не на базар пішли чи в Польщу поїхали, а щоб вони працювали в Україні, а для цього їм треба достойна зарплата. І коли мені розказують, що немає зарплат вчителям і лікарям, на прокурорів на суддів, є зарплати по 300 тисяч гривень. Чому на вчителя нема 30 тисяч у місяць? Чому на лікаря немає? чому лікар 8 років навчається, щоб отримувати 5 тисяч гривень зарплату? Тому змінимо цю політику, щоб ті, хто е, дбають про життя, про здоров'я, про освіту наших дітей, щоб вони отримували достойну заробітну плату і потім пенсія, щоб була нормальна. Тому що коли копічана зарплата, потім так само копічана пенсія. Тому ключове це зміна пріоритетів, ставка на інтелект, на науку, на вчителя, на е, школу. Відновлення державного фінансування професійно технічної освіти. сьогодні це питання перевели в місцеві бюджети. а в них просто грошей на це немає, тому ПТУ закривається і діти сироти, і діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей немає де вчитися. Не кожен може бути прокурором, депутатом чи міністром. Комусь і працювати треба. Сьогодні я бачу дуже велику проблему найближчі 2-3 роки перед українською економікою. Це відсутність кваліфікованих трудових кадрів. Коли держава відмовилась від політики професійно технічної освіти, не виконують замовлення ринку підприємств на постачання кадрів. Коли кваліфіковані кадри через низьку зарплату виїжджають за кордон. Сьогодні не можна кваліфіковану людину знайти. Величезна проблема вирішення цієї проблеми, відновлення фінансування професійно-технічної освіти, щоб кадри навчали, які треба для ринку. А не в кожному райцентрі учать економістів і юристів, а потім вони з тими дипломами на базарах торгують. І підвищення зарплат, радикальне збільшення заробітної плати для того, щоб людина отримала достойну зарплату. Ми знаємо, що зараз у Харкові триває будівництво нових станцій метрополітену, і відомо, що радикальна партія посприяла тому, що з бюджету були отримані кошти. Як це вдалося зробити? Розкажіть, будь ласка, до мене звернувся мер Харкова, міська рада, і ми разом спільно це зробили. Передбачено державні гарантії, залучено кредитів 300 мільйонів євро на будівництво метро. Наш чудовий Харків повинен мати чудове метро. Я дуже сподіваюся, що невдовзі ми відкриємо ці нові станції для того, щоб харківчани їздили комфортно, швиденько, щоб не стояли в пробках, тому що Харків розвивається і. Люди повинні мати нормальні комунікації. Багато інших проєктів в цьому 2018 році, які ми наїв вдалося за ініціативою нашої команди Харківської, профінансовано за рахунок соціально-економічного розвитку, ремонт, реконструкція по Харкову дитячих садків, шкіл, лікарень. Це десятки об'єктів, коли куди ми залучили гроші у співпраці з міською владою. Я сподіваюся, що така нормальна робота по Харкову буде продовжена і в наступному році. Мені дуже Важливо, щоб наші харківські діти навчалися в чудових школах, у чудових дитячих садках, щоб у жителів Харкова і в батьків цих діточок була робота і достойна зарплата. Саме тому я борюся, щоб замовлення на турбіни пішло не в Китаї, а на Турбоатом Харківський. Саме тому я борюся, щоб держава підтримала виробництво харківського трактора, а не компенсують вартість білоруського трактора. Саме тому я борюся за робочі місця наших людей, щоб вони додому йшли за грошима, щоб їм було за що годувати своїх дітей. Є дуже важливо, щоб Харків як промислове місто, як Наукове місто, як місто студентів, інтелігенції, продвинути, просунути місто, щоб вони розвивалися і показували приклад всій країні. І будівництво метро це якраз один із таких дуже важливих орієнтирів, що навіть у такий складний час, який є, той хто хоче, той шукає можливості зробити, а не вигадує причини, щоб сказати, чому він не може зробити. Чому саме ви полагаєте, що розвиток інфраструктури настільки ну, важливий саме зараз у такі складні часи? А тому, що по-перше, це економі запуск економічних проектів, це робочі місця для будівельників, це податки до бюджетів. А головне це комфорт для людей. Вся влада повинна працювати на достойне життя для українців, тому що життя одне і воно швидко пролітає. І коли люди з інвалідністю не можуть у тролейбус зайти, чи в метро, бо там воно не пристосовано, чи додому добратися не можуть, бо немає ні ліфта, ні пандуса, нічого, коли немає поваги до ветеранів, які все життя відпрацювали, коли немає державної підтримки для дітей. Хоча це інвест найкраща інвестиція в майбутнє, це підтримка дітей, тоді про який успіх країни можна говорити? О саме тому дуже важливо, щоб Харків був прикладом для всієї країни, як можна розвиватися, модернізуватися і бути першими в усьому. Олег Валерійович, я дякую вам за цікаву та інформативну розмову. Дякую вам і користуючись нагодою, що ми перед новим роком я хочу побажати і харківчанам, і всім нам, миру, добробуту кожній українській сім'ї, достойної роботи і сімейного затишку. І щоб діти завжди радували своїх батьків і велику повагу до ветеранів, до пенсіонерів, тому що мій життєвий принцип із дитячого будинку і з інтернату стався до людей так, як хоч, щоб ставились до тебе. І тоді все буде нормально. Дякую. се премамова на все добре до зустриши.